Вітаю, це програма «Анатомія думки» на телеканалі «Сфера ТВ». Проект для тих, хто вміє думати глибше і бачити суть в деталях. І сьогодні в гостях своїми думками ділиться начальник патрульної поліції Рівного Сергій Мирчук. Давайте ближче познайомимося з ним. Змінилися дуже пріоритети з дитинства, з молодого такого, з малечого хлопчацького віку, де я народився в глухому поліському селі на Волині, але постійно обожнював історію і точно знав, що хотілося брати участь в якихось державницьких процесах. Війні, революції і так далі. Ну, мрії збулися все ж. Я побув військовим, побув революціонером і тепер поліцейським. Ну, точно в дитинстві не мріяв стати поліцейським. Брав палку, там, рубав будь-які, думав, що буду козаком. Ну, можливо, ще все попереду. І, в принципі, я поки не жалію тим, ким я став. Бо ж все життя міняється, далі буде видно. Ну, не хочеться собі балів набивати, але все ж я ніколи стараюсь не стояти осторонь. Я коли ще не був поліцейським, просто був простим громадянином, постійно встрівав в якісь процеси, де збивалися руки. Тобто я любив дуже справедливість, соціальну справедливість. За когось заступитись сміливим, ну, пригадуючи буремні часи 2014 року, і літа, і зими, можна сказати, що більше так, ніж ні. Хоча більше за мене є багато гідніших людей, сміливіших. І я жалію про те, що я не у всіх процесах, де я був, я брав участь. І там би показав свою дійсну сміливість. Тому що це багато то здоров'я перебувало, то якась там, не знаю, хвороба, причина. І я, відволікаючись на ці всі речі, не зміг, можливо, до кінця себе реалізувати в тому питанні, що ви говорите. Насправді, раніше я просто навіть соромився цього, бо донедавна, як я скрізь кажу, десь там брав участь в сутичках з правоохоронцями на той час, в лапках. І після того мені не хотілося стирати осторонь і казати, от як все паскудно, як все паршиво, критикувати, нічого не робити, як більшість зараз робить. І тому я долучився до цього процесу творення нової поліції. І мої життєві принципи мені дозволили відчувати себе тут комфортно. Тобто, як я раніше казав, я любив соціальну справедливість. Я не хотів зрівнювати себе і своїх колег старими пепсами, з гаїшниками. І все можливе зараз роблю до того, щоб це назад не повернулося. Ну, що змінити? Звичайно, букву законодавства хотілося б змінити. І в першу чергу, ну, це не від наших, не від нас залежить, але все ж свідомість людей. Ну, чесно кажучи, по дорозі сюди до вас, як тільки їхали, то хотілося разів за 5 зупинитися, зробити зауважень, а часом не тільки зауважень, тому що це переступає межі якогось цивілізованого суспільства. Це, ну, це просто жах. І в першу чергу, звичайно, хотілося б змінити сам підхід до роботи. Тому що, ну, в першу чергу, це, звичайно, я думаю, бюрократія. Вона нас, молодих працівників, до цього часу з'їдає. Воно бісить кожен раз і на якийсь дозвіл, якісь бумажки, якісь відписки. Це, ну, це все має бути не так. О, мій день, ну, через день мій день починається з активної зарядки в нас на площадці, яку досить недавно прилетіла муха. І вечір так само закінчується, а кожен день в мене починається з 21 відтискання від землі, душу, музики. Це обов'язково. Я не можу, коли не грає якась українська або така драйвова музика, навіть те саме бруто, який робить мій день, або океан Ельзи. І я з кращим настроєм тоді працюю весь день. На особисте життя. Ну, я вже скрізь не тільки міг це сказав, і всі це почули, і побачили, що я живу на роботі, і більшу частину свого життя я присвячую саме роботі. Хоча все ж я вириваюся десь там, ну, якщо мене вже геть накриває, то я точно я поїду додому, там, не знаю, порубаю дрова, розкидаю гній, там, не знаю, щось, якусь домашню роботу пороблю. Ну, і, звичайно, якісь більш такі речі, яких мені не вистачає, вони будуть, я в це вірю. Я чоловік, в першу чергу молодий чоловік, незамужній.
жартую, ну, не жартую все ж. Ну, все гаразд. Скажімо так, в мене раніше були серйозні стосунки, досить тривалий час, але я знову ж таки віддався повністю революції, війні, країні, і я зараз це все відправив на інший план. Хоча я постійно мрію. Я мрію про те, що в мене буде сім'я, в мене буде будинок, в мене будуть діти, яких я просто обожнюю. Я не знаю, діти – це для мене все. І я, звичайно, мене ця думка не покидає. І з часом, я думаю, буде ще багато маленьких мерчуків-звіробоїв, які будуть далі міняти нашу країну. Гашу це все хорошою музикою. Ну, люблю послухати я музику, якось так виходить. Спортзалом і тиром. Люблю постріляти, зігнати злість на ті самі груші. І як нас вчили в процесі навчання, я стараюся постійно бути на роботі в формі. І коли я скидаю ту форму, я скидаю свою роботу. В першу чергу мою принципову позицію. Після перших, ну, взагалі, в мене була джура спочатку, і я її поступово перемістив в чуб козацький. І я її вибрав не після Майдану, точніше після Майдану, ну не відразу. Я вибрав її після першого бойового виїзду на сході. І прямо на місці хлопці обрили, я думав, що будуть вуха великі, голова, але ні, все нормально. І мені сподобалося, її лишив. І після того я вирішив, що вона лишиться. Де б я не був, що б я не робив. І я прийшов своїми думками, намірами в поліцію, і тим самим я показую, підтверджуючи. Декого вона бісить, злить, дехто каже, а хто вам розрішив, а хто мені запретить. Ну, буде команда, звичайно, ну побачимо спочатку, що буде більш принциповим. Моя зачіска чи моя робота, чи це впливає на результати якісь? Ні, звичайно, не впливає. Але всі бачать, знають, що я свідомо, патріотично налаштована молода людина, навіть через ту саму зачіску. Сьогодні, до речі, рівно рік, як я живу на роботі. Ну, ні, точніше, завтра. Я приїхав 30-го числа в місто Рівне. І спав взагалі спочатку під столом в спальнику. Ну, я звик до бліндажних умов, до спартанських, де є окоп, де можна просто лягти і поспати. Я був студентом, мені до цього не було проблеми. І коли мене відправляли в Рівне, мені сказали, не здумай облажатися. І все. Я зрозумів, що якщо я буду відлучатись на якісь моменти, десь квартира, все інше, то цього всього не станеться. Я вирішив жити на роботі. Це нормально. От уявіть, ви прийшли на роботу 30 березня 2016 року, і до цього часу на роботі, ну чуєте, ну там раз в місяць до рідних їздите, там буде якісь відрядження. Ну от такі моменти. І це психологічно важко. Але тепер я звик, і ну, мені це досить зручно, це мені там не особливо заважає. І я з свого управління зробив такі великий для себе фактично будинок, тому що ми зробили спортивну площадку, зал, де займаємося для єдиноборств, тир, невеличку їдальню, і ну, такі процеси запустилися, і я стараюся про це більше не думати. Досягнути щастя? Складне запитання. Ну, от я говорив про сім'ю. Ну, для мене, я думаю, це буде щастя, коли воно в мене буде. Ну, насправді, зрівнюючи бажання, думки, мрії тих людей, які зараз на зі мною, які відійшли, досягнути щастя – це просто правильно жити. Я завжди рахую себе простим молодим хлопцем з поліського села. І не забуваю про те, що я там працював на полі, жив в складних досить умовах на той час. Я вирвався з села, я намагаюся іти таким шляхом, щоб ні від кого не залежати по своєму житті. І в мене поки що це виходить. Для мене, ну, можливо, це є щастя. Я, коли закінчив університет з дипломом про безробіття, мені сказали, що ти хочеш роботу, там, плати 5 тисяч доларів. На що я показав нецензурний жест і відмовив. І я принципово пішов на будівництво, там, в кафе, ну, де я тільки не працював. Але я ні від кого не залежний. І мені ніхто не може тикнути пальцем і сказати, от, дружище, ділай так. Ні, такого не було. І для мене поки що, я просто, зрівнюючи те все, що я хотів там, років 2-3-4 тому, я зараз маю. Можливо, це є щастя. Я не знаю, як буде через 2-3 роки наперед про те, що я зараз думаю, мрію. Можливо, це все складеться. Якщо складеться, то буде дуже добре. Може, це буде щастя. Але все, що думаю, щастя – це в продовженні свого роду. Тому що коли після Майдану
Я поспілкувався, там, наприклад, з братами, і вони мені сказали, там, скажи, чи ти живий. Там. І я тоді тільки зрозумів через два дні, що я живий, що я можу приїхати, там, обняти, там, ляща дати братам, маму там, обняти. Продовжувати свій рід, гуляти з дівчатами, там, не знаю, працювати на благо країни. Ну, це було тоді щастя, це було невимовне щастя. Але все ж, коли я їхав на похорони, коли бачив, що там, мама цілує сина, який лежить в труні, ну, це було горе, і я мав з чим зрівняти. І зараз, ну, є багато таких різних речей. От часом прокидаюся такого, нічого не хочеться робити, все дістало, все паскудно, наша це поліція. А потім раз, от їдеш, все добре, все гаразд, там, комусь допоміг. Допомагати людям – це також щастя.